Стан усіх історичних будинків Києва перевірять через учорашню пожежу гастронома у Києві. Вже є основні версії, чому він зайнявся. Там рятувальники й досі розбирають завали. Кажуть, всередину заходити небезпечно. Отже, що стало причиною пожежі, розкаже Олена Лоскун. Ще вчора тут продавали професійну косметику. Сьогодні її вигрібають та вивозять, як не потріб. Магазин працював на першому поверсі колишнього центрального гастроному і став жертвою пожежі. Весь товар повністю, який ми виносимо, там за рідким виключенням, він мокрий. Більше пострадали не від вогню, а від води, від послідків тушення. За пагару поблизу будівлі за ніч так і не розвіявся. Зайдіть всередину, подивіться. А можна? Ось так з двору виглядає будівля колишнього центрального гастроному. Спалене дерев'яне перекриття та поплавлене залізо. Рятувальники тут усе і досі заливають водою, аби не було повторного загоряння. Пожежа вирувала на понад 1000 квадратних метрах. Масштаби могли бути ще більшими. Рятувальники винесли з будівлі 2 газових балони. Чому спалахнуло вогнище, остаточної версії і досі немає. За попередньою інформацією, пожар виник через працю 2 людей, які працювали на 2-му чи 3-му поверсі. Тому я впевнений, що правоохоронні органи з'ясують, на підставі яких велись ці роботи. Мовляв, магазини на 1-му поверсі працюють законно, а от на горішніх взагалі бути не мало нікого. Про те, що на місці гастроному хотіли звести висотку, у столичній адміністрації чули. Але, кажуть, перепланування не допустять, бо будинок – то пам'ятка архітектури, а власник, компанія «Інвестиції та розвиток», має право лише її реставрувати або відтворити. Про всяк випадок чиновники просять перевірити усі дозвільні документи щодо об'єкту. Обов'язок слідкувати за станом цієї будівлі покладається на власника будівлі. Департамент культури проводив перевірку у лютому 2017 році та надав припис, умови приписа якого на сьогоднішній день не виконані. Тому власник цієї будівлі буде обов'язково притягнутий до відповідальності. За словами чиновників, якщо власник не поверне будівлю у первозданний вигляд, має повернути об'єкт у власність міста. У поліції ж уже розпочали кримінальне провадження за фактом умисного знищення або пошкодження майна. Олена Лоскун, Олег Павліченко, перші про головне.